артефакти мужності. У Коломиї відбудеться благодійний аукціон. Лоти, які можна придбати, це захоплені нашими захисниками трофеї. Зокрема, протитанкові та протипіхотні гранатомети, гільзи, тубуси та інші речі. Співорганізатор аукціону – військовий 77-го батальйону «Наш краянин» Михайло Вовк. Для цього він на кілька днів приїхав у рідне місто у відрядження. Мета – зібрати 1 мільйон гривень для придбання дронів. Захід відбудеться у середу, 23 серпня, у філармонії «Сокіл». Михайло Вовк у цивільному житті доволі активна людина, юрист за фахом, має багато різних захоплень. Але коли почалася повномасштабна війна, він взяв до рук зброю і добровольцем пішов захищати Україну. Зараз на кілька днів приїхав додому у відрядження організувати благодійний аукціон. Була ідея, ініціатива провести в Коломиї такий благодійний аукціон, який назвали «Артефакти мужності». Тобто кожен відвідувач цього аукціону, хто бажає справді допомогти, може бути присутній і може придбати собі той чи інший артефакт. Артефакти – це або ж захоплені нами якісь трофеї, чи то протитанкові, чи протипіхотні гранатомети, чи там гільзи від різного калібру, від різного озброєння, тубуси артилерійські і так далі, тому подібне. Буде дуже багато цікавих лотів. Наші коломийські митці долучилися, розмальовують їх для того, щоб воно от десь дух патріотизму підтримувало. Завдяки аукціону організатори планують зібрати 1 мільйон гривень, щоб придбати дрони камікадзе. Їх на війні потрібно багато, коштують чимало, але це врятовані життя наших захисників, продовжує Михайло Вовк. На початку війни більшість військовослужбовців, які от в перші дні, як ми поїхали воювати, ми не мали майже нічого. Ми і толком форми не мали, взуття. І наші потреби були такі. Вони, я би назвав їх побутовими потребами. Зараз ми підрозділ, який воює вже 1,5 року, який вміє і знає, як воювати, і наші потреби вже зросли зовсім в іншому. Ми так, в першу чергу, говоримо про дрони, про засоби радіоелектронної боротьби з ворожими дронами, в тому числі. А найголовніше, зараз зміняється кожен день тактика війни, і в першу чергу нам також потрібні так звані FPV-дрони, або, як прийнято в народі казати, дрони-камікадзе. Це ті речі, які дозволяють зберегти життя воїна. А це для нас, для нашого командування, найважливіше і найцінніше – життя воїна. І тому ми хочемо всіх вас запросити долучитися 23 серпня в Соколі. Відбудеться аукціон «Артефакти мужності». Підходьте, допомагайте, донатьте, навіть якщо ви не придбаєте щось чи не будете мати можливості, донатьте і допомагайте. Перемога вже насправді близько, треба трішки дотиснути. Без вас ми не впораємося. Михайло Вовк, як тільки пішов на війну, відразу потрапив у 77-й батальйон територіальної оборони. Тут він служить і досі. Його побратими – це переважно наші краяни з Коломиї, Отанії, Гвістця. Хлопці, як каже захисник, стали вже справжньою сім'єю, адже вони завжди в гарячих точках прийшли чимало. Бойовий шлях у нас досить цікавий, тому що от це одна з цілей приїзду мого сюди, не тільки участь і допомога в організації аукціону, але й представлення самого батальйону. Тому що, мені здається, багато хто досі думає, що територіальна оборона, вона десь на блокпостах, або в області, або в сусідній області. Насправді, наш батальйон з квітня минулого року вступив в бої безпосередньо на Донбасі. І ми прийшли свій шлях, починаючи з Донбасу, і зараз ми перебуваємо на Запоріжжі. Тобто ми той невеликий підрозділ, про який самі оті нехороші люди з Запоребрика говорили. До речі, є цікаве відео, можна знайти, коли вони говорять, що там 200-300 людей привели в небоєздатність 2 армійських корпуси. Вони говорять про суми, про кількість людей в 36 тисяч їхніх військових, яких ми стримували, будучи на Слов'янському напрямку. Потім нас чекала Харківщина, де ми активно брали участь у звільненні харківської землі. Ну і вже з січня цього року ми перебуваємо на Запорізькому напрямку і надіємося, що скоро побачимо море наше, українське, азовське, найближчим часом. Тому так, зараз перебуваю в відрядженні, якраз от стосовно аукціону і стосовно різних благодійних ярмарок, заходів, які відбуваються в нашій громаді, для того, щоб акумулювати кошти для нашого батальйону. Михайло розповідає, військові 77-го батальйону забезпечені практично усім необхідним. Є одяг та їжа. Єдине, чого завжди бракує, це, зокрема, дронів чи озброєння. Тому тут без допомоги людей і волонтерів було б сутужно. А ще є потреба в чоловіках, тому захисник просить усіх доєднуватися до батальйону та боронити Україну. Єдине для будь-якого військовослужбовця хороша
фізична форма, бути здоровим таким чоловіком для того, чи жінкою, для того, щоб проходити військову службу і розуміти, що це підрозділ, який перебуває в зоні бойових дій. Це раз. По-друге, можна звертатися одразу ж через воєнкомат, це центр комплектування, з тим, що ви хочете проходити службу саме в 77-му батальйоні. Тоді наше командування дає відповідне відношення, і ви потрапляєте до нас. Все інше ми навчимо. Навчимо літати на дронах. То є різниця, чи ти летиш на Мавіку, як очі чи скидами, чи ти летиш на FPV-дроні, який дає можливість нам рятувати життя хлопцям, бо не потрібно виходити просто на ту техніку, можна туди залетіти пташкою і сказати, вже така в інтернеті славнозвісна фраза є, бадабум їм зробити. От, тому, типу, все навчишся. Абсолютно все. Ми запрошуємо всіх до себе. Кожен, я вважаю, практично кожен чоловік, який має здоров'я, має сили, має стати на захист України. І воно, найболючіше питання для мене завжди це, коли закінчиться там війна. Ну, ти ж звідти приїхав, коли закінчиться війна. Війна закінчиться тоді, коли перестанете ховатися. Зрозумієте, що це обов'язок кожного, станете і підете з нами на захист нашої країни. Тоді все буде добре, все буде круто, ми швиденько з цим всім справимося і буквально за декілька місяців повернемося додому святкувати, і ви будете причетні до цієї перемоги. А так, наразі, ну от, воюємо і далі. Тому проблем немає, в нас їх можливості відправляти на навчання різноманітні, як і сержантські, офіцерські, можливості бути оператором дронів, будь ласка, є навчання, навчимо. Кулеметники, гранатометники, ми легка піхота. У нас немає, ми нікого не посадимо в танк, у нас їх немає, ми піхотинці. Тому проблем немає. Всього навчимо, колектив хороший, ми одна велика дружня сім'я, один за одного, горою. Завжди допомагаємо, ніколи не лишимо там одне одного в біді і стараємось не доводити до цих бід. Тому дуже класний колектив, хороші умови праці, висока заробітна плата. Вже зовсім скоро Михайло Вовк повертається до своїх побратимів на передову. Каже, втішений, що цього року мав змогу бути в рідній Коломиї у її День міста, зустрітися з рідними та друзями. Хочу привітати всіх коломиян. На днях у нас було День міста. Так, війна. Важко всім, але такі якісь сакральні дні, коли ми можемо бути єдині, вони все-таки, навіть без гучних відзначень, вони мають бути всередині кожного коломиянина, бо треба розуміти, що от зараз на війні дуже відкрилося круто. Приналежність до чогось, до когось, вона дуже важлива. І коли коломияни гордо кажуть, ми коломияни, і в нас сьогодні День міста, це круто. І я дуже радий, що мені пощастило в ці дні бути саме тут. Бо минулого року я записував звернення з привітанням до Дня міста з бойових позицій. А цього року так склалося ще й тут. Розширене інтерв'ю з Михайлом Вовком про потреби наших захисників на передовій. Дивіться завтра о 19:30 після новин та прогнозу погоди на телеканалі НТК. Тож не пропустіть, вівторок, 19:30.